9-річна Софія міцно тримає в руках ракетку, прикрашену наліпкою «Смайл». Дівчина каже, зображення приносить удачу. Спрацювало й цього разу. Хмельницька тенісистка отримала впевнену перемогу в півфіналі. Втім, перевершити суперницю вдалося не тільки завдяки щасливій ракетці, а ще й завдяки настанові тренера Віталія Болбова, який, за словами дівчини, вклав у неї багато сил. Взяти верх у цій зустрічі Софії було нелегко, тож перемога стала справжнім сюрпризом. Моя суперниця була Настя. З самого початку я хвилювалася виграти, але потім я налаштувалась на перемогу, взяла себе в руки і виграла. На вирішальному етапі чемпіонату Софія Сухораб зіграє з Софією Сумнєвич, яка в півфіналі перемогла суперницю з рахунком 10-8 за тайбрейком. Тож інтрига зберігалася до кінця. Гра йшла, вона виграла перший сет, а я другий. У майбутньому спортсменка мріє здобути перемогу на одному з найпрестижніших турнірів великого тенісу – Вімблдоні. Тож на цьому чемпіонаті навіть і не допускає думки про поразку. Я, звісно, розраховую на фіналі, щоб виграти. Незважаючи на вік учасників змагань, серед них уже є неодноразові призери чемпіонатів України. У нас дуже багато дітей є, які вже виїжджають на всі українські турніри, показують дуже хороші результати. Це Хмара Юля. 2005 года рождения, Горбатко Мирослава 2004 года рождения, Душинок и Виктория. Підростають і майбутні чемпіони. Молодшому учаснику змагань Тимуру усього 6 років. Втім, хлопець легких шляхів не шукає. Впевнений, гарно підготуєшся, отримаєш перемогу. Першим разом можна програвати, першим разом, а другим можна вже вигравати. А це тому що треба тренуватися і ще тренуватися. Фінальні зустрічі відбудуться 8 травня. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.